Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. На сьогодні наступна бандероль з аукціону Віоліті. В силці є буде посилання на даний аукціон і на дану річ, яка в даній посилці. Зараз разом з вами розпакуємо і подивимося, що ж у нас тут цікаво прийшло. Ось. Ціна там смішна на дану річ. І придбав її на аукціоні Віоліті. Ще раз нагадую, в силці перейдіть і можете побачити, скільки дана річ коштує. І у нас така антикварна, антикварна, можна сказати, рамка. Ось такого вигляду. Ось. Дивіться, бронза, як було написано в описі. Антуражненька, антикварна, можна сказати, рамочка. Думаю, придбав її, зразу скажу, за 1 гривню, заплатив я тільки за доставку. Так що, рекомендую даний аукціон, ось там, торгую на ньому. Різними речами. Ну, це мені попросили знайти таку річ. Я знайшов і замовив. Сюди хочу вставити річ, картинку. І ось така буде антикваріатна рамочка. Ну що ж, в принципі, більше розказують, показують вам. Ось, всім дякую за увагу. До нової зустрічі на моєму YouTube-каналі. Ще буде багато бандеролей. За дешеві. Сподіваюся, за дешеву ціну. Всім дякую. До нової зустрічі.